думка експерта. На громадському радіо. Партнер проєкту – благодійний фонд Руслана Шостака. Проєкт «Дитинство без війни». Підтримуйте дітей-сиріт, яким потрібна турботлива родина. Навозенко Катерина – керівниця благодійного проєкту «Вдома». Благодійний фонд Руслана Шостака. Вітаю, ви слухаєте епізод подкасту «Думка експерта», і сьогоднішньою нашою гостею є керівниця благодійного проєкту «Вдома» благодійного фонду Руслана Шостака Катерина Навозенко. Вітаю, пані Катерина. Доброго дня. Тема сьогоднішнього етеру про те, що кожна дитина заслуговує на сім'ю. Ми говоритимемо про статус усиновлення та про дітей, які чекають на близьку людину. На сайті вашого фонду йдеться про те, що війна в Україні стала початком глобальної ініціативи українського бізнесмена Руслана Шостака, який організував наймасштабнішу евакуацію дітей-сиріт із часів Другої світової війни. Про яку кількість взагалі йдеться і як саме відбувалася така евакуація? В 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення, кожен з нас рятував власних дітей. Команда благодійного фонду Руслана Шостака рятувала дітей інституції Дніпровської області. І протягом 2 місяців на території Туреччини було вивезено 1600 бенефіціарів. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування з супроводжувачем. Також протягом 2 років додатково проєкт «Дитинство без війни» надав можливість сім'ям з дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування з найбільш постраждалих та деокупованих територій України відпочити на березі Середземного моря від звуків війни. Проєкт впроваджує комплексну освітньо-розвивальну програму, спрямовану на розвиток когнітивних, творчих та соціальних навичок дітей. Ми опікуємось дітьми протягом 2 років, ми їх годуємо, вони живуть в готелі, на березі моря. Ми забезпечуємо медичний супровід, ми забезпечуємо всі освітні необхідності. А також в нас є потужна команда волонтерів, яка грає ключову роль у стабільному функціонуванні проєкту. Вони надають додаткову підтримку та емоційний зв'язок, що робить життя дітей насиченим та наповненим турботою. Загалом через проєкт протягом 2 років пройшло 3,5 тисячі людей. Наразі залишається на території Туреччини 500. І ці діти, вони в гарних умовах, але вони не мають змоги реалізувати своє основне право на виховання в сімейному оточенні. Тому ми і будемо сьогодні говорити про тематику усиновлення, в першу чергу, тому що усиновлення є пріоритетною формою. І що для того треба зробити, і взагалі яка ситуація в країні з цього приводу. От розкажіть про це детальніше, будь ласка. В якому стані зараз Україна в усиновленні дітей у цьому важливому витку нашої країни? І, зокрема, під час повномасштабного вторгнення, мабуть, ці процеси ще більш ускладнилися. Насправді, я б хотіла почати з того, що інституційні заклади – це неприпустима форма виховання дітей. Майже 80 років тому, після Другої світової, це було необхідним рішенням, коли на вулицях було дуже багато дітей, які втратили батьків. Але інституції ламають дітей. А інтереси дитини – це інтерес України. Україна з 2017 року впровадить реформу деінституалізації. Держава багато чого робить в цьому напрямку. І це не про закриття інтернатів. Це про створення таких умов, за яких потреба в інституціях просто зникне. Для дітей-сиріт зростання в сім'ї виявляється важливою та необхідною складовою для їхнього фізичного, емоційного та соціального розвитку. Це сприяє їх соціальній інтеграції та адаптації в суспільство. Визнаючи важливість забезпечення кожній дитині можливості вирости в сімейному оточенні, фонд встановлює тісні зв'язки та плідну співпрацю з органами державної влади, оскільки усиновлення є функцією виключно держави. Ця взаємодія є вирішальною для успішної реалізації проєкту та покращення умов для дітей-сиріт. Взагалі, по усиновленню, ми вже знаємо, що усиновлення – це пріоритетна форма влаштування дітей в сім'ї. По статистиці в Україні не так багато усиновлювалось. В 22-му році 752 дитини, в 23-му 883. Але тут впливає також, що в Україні з початку повномасштабного вторгнення є мораторій на міжнародне всиновлення. Міжнародне всиновлення, насправді, займало десь 15-20% завжди. І цей мораторій буде продовжуватися до кінця військового стану плюс 3 місяці. Тобто на сьогодні усиновити дитину можуть тільки українці, які постійно проживають на підконтрольній території України. І це важливо. Тому ми і кажемо про повернення дітей
дітей, тому що їх всиновити можуть тільки українці. Протягом повномасштабного вторгнення багато інституцій було тимчасово евакуйовано як в межах України, так і за кордоном. На сьогодні близько 3000 дітей, це приблизно 150 інституцій, залишається за кордоном протягом 2 років, фактично не маючи можливості реалізувати своє право на зростання в сімейному оточенні. З 1 червня 2023 року держави розроблені зміни в законодавстві, які регламентують усиновлення, влаштування в сімейну форму виховання тимчасово евакуйованих за кордон дітей інституцій. І розвиток сімейних форм виховання – це є невід'ємна складова реформи деінституалізації. Думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту – благодійний фонд Руслана Шостака. Проєкт «Дитинство без війни». Підтримуйте дітей-сиріт, яким потрібна турботлива родина. Навозенко Катерина, керівниця благодійного проєкту «Вдома», благодійний фонд Руслана Шостака. По статистиці в нас є приблизно 63 тисячі дітей, які втратили батьківську опіку. З них там на сьогодні 1298 ДБСТ, де виховуються 8936 дітей, прийомних сімей 2800, 5,5 тисяч дітей. І більшість дітей знаходиться під опікою. Це 44 тисячі дітей. Що стосується інституцій, то в інституціях взагалі виховуються 4,5-5 тисяч дітей, серед яких більшість – це діти вікової категорії 10-15 років і сімейних груп. Але в Україні дуже популяризоване усиновлення і дуже багато емоційно людей хотіли посиновити. Але по факту на сьогоднішній день є офіційних кандидатів 1700. Є так зване вузьке місце, це пропускна здатність обов'язкових курсів кандидатів в усиновлювачі. Але держава вирішує ці проблеми. Самі курси дуже якісні, інформативні, і ми всі дуже сподіваємось, що кількість усиновлювачів зросте. Усиновлення – це не швидкий процес. Виносити, народити дитину, всі знають, що це 9 місяців. Прийняти народжену серцем дитину в сім'ї приблизно такий же строк. Це дуже зважене рішення, і прискорити його неможливо. Є ще одна проблема, що 80% усиновлювачів чекають і шукають на здорову дитину до 3-5 років. Але таких дітей насправді дуже мало. Насправді все зміниться тоді, коли ми будемо думати, цій дитині потрібна сім'я, а не мені потрібна дитина. Порада всім кандидатам. Розширюйте вікові рамки для пошуку дітей. Можливо, саме дитина 9 років закрадеться вам серце. Майже всі діти інституції з діагнозами, бо система інституції не дає можливості ні повноцінному розвитку, ні забезпеченню індивідуальних потреб дитини. Більшість діагнозів насправді знімається, як тільки дитина попадає в люблячу сім'ю. Що стосується маленьких дітей, там же навпаки багато діагнозів, на жаль, виявляються пізніше, і всі ми це знаємо, і до цього потрібно бути готовими. По відгукам усиновлювачам також треба пам'ятати, що майже всі діти відстають на 2-3 роки від своїх однолітків, зростаючих в сім'ях. Що стосується дорослих дітей, тут варто зауважити, що усиновлюючи дорослу дитину, ви одразу, по-перше, бачите зрозумілі діагнози, розумієте, що можна зняти, що ні. Ви бачите вже повноцінного члена сім'ї, і ви маєте змогу отримати не просто дитину, а ще й друга. 30% усиновлюючих зі статистики насправді повертаються за другою дитиною і йдуть на усиновлення по другому колу. Тому порада всім, хто стає на цей непростий, але такий важливий шлях, подумайте про усиновлення сімейних груп. Це брати-сестри. Насправді є кілька важких етапів в усиновленні. Один з них – це адаптація. І коли в сім'ю попадають сімейні групи, адаптація набагато простіша. І пам'ятайте, що у вашої народжене серце дитини завжди буде друг на все життя. Тому треба розширювати рамки, і це дасть можливість отримати одразу велику сім'ю і вирішити багато-багато питань. Чи діти з інтернатних закладів, вони готові до самостійного життя, чи часто ні? І як їм допомогти? І, можливо, у вас у фонді є проєкти, за допомогою яких ви от готуєте цих дітей до самостійного життя? Це, можливо, якісь освітні програми або інші? Так, це одна з найбільших проблем, тому що діти, які зростають в інституціях, вони, на жаль, не соціалізовані. І ми над цим проводимо велику роботу. Ми готуємо дітей до усиновлення.
наші діти, всі діти працюють з психологами. І, звісно, ми допомагаємо і усиновлюючим після завершення процесу усиновлення, тому що найскладніший етап психологічно. Найбільше підтримки батьки усиновлювачі потребують, коли дитина опиняється вдома. І насправді курси кандидатів усиновлювачів, вони такі дуже потужні, дуже сильні, там також дуже серйозно готують батьків. Це складний етап, але він дає стільки щастя наприкінці, що його варто пройти. Ви пам'ятаєте, що дитина не винна, що вона опинилась в інституції. Інституції – це пережиток. Допомогти дитині адаптуватися повинні всі. Взагалі, діти-інституції – це не тільки діти держави, це наші з вами діти. Через 5-15 років вони стануть повноцінними членами нашого суспільства. І тільки від нас залежить, чи ми отримаємо розумне, успішне молоде покоління. Ми, як соціально орієнтоване суспільство, повинні допомагати. І це не про цукерки на Різдво, це про участь в житті, соціалізацію, профорієнтацію дітей. Ми не повинні допустити, щоб дитина після повноліття опинилася на вулиці сама. Думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту – благодійний фонд Руслана Шостака. Проєкт «Дитинство без війни». Підтримуйте дітей-сиріт, яким потрібна турботлива родина. Навозенко Катерина, керівниця благодійного проєкту «Вдома», благодійний фонд Руслана Шостака. Хотілося поговорити детальніше про здоров'я цих дітей. Чи, можливо, також ви допомагаєте цим дітям у якихось складних етапах їхнього життя? Наприклад, я так розумію, в інтернатних закладах не надто велику увагу звертають на зір дітей, можливо, там на інші аспекти. Чи якось допомагає ваш благодійний фонд у цьому? Що стосується наших дітей, ми умовно їх називаємо наші, вони державні. Вони, звісно, відрізняються від стандартних дітей інституції, тому що за 2 роки ми багато чого змінили в їх світі сприйнятті. У нас всі діти мають як страховку, яку ми оплачуємо. Також ми всіх дітей супроводжуємо в медичній сфері. Ми вирішили дуже багато глобальних проблем. Одна з проблем – це стоматологія. Більшість дітей ніколи не були у стоматологів. Це просто якісь неймовірна кількість пломб. І це насправді впливає на самовідчуття дитини. Діти починають насправді і посміхатися зі здоровими зубами. Ми вирішили питання з зором багатьох дітей, з ортопедією. Але це стосується тільки наших дітей. І, звісно, вони там на сьогоднішній день, ви навіть не подумаєте, що це дитина інституції. За 2 роки ми виправили дуже багато і психологічних складових. Діти почуваються більш вільніше. В нашому проєкті діти вивчають мови, вони займаються робототехнікою, програмуванням. Старші діти опановують якісь сучасні професії. Так, дійсно, це дасть їм великі можливості в майбутньому, тому що з маленькими дітьми там все зрозуміло, а діти 15, 16, 17 років, вони скоро підуть в суспільство. Ми для цього, я розумію, що ми багато чого зробили, але все одно, вони все одно потребують сімей. Все одно, які б класні умови ми їм не зробили, як би ми їми не опікувались, які б гуртки екскурсії не влаштовували, кожен з них мріє про маму і тата. Або маму, або тата. Тому що Україна, насправді, вона одна з передових країн, і в Україні дозволено, наприклад, усиновлення однієї персони, яка не перебуває в шлюбі. Тому це такий прорив порівняно з цим. Наші діти, вони всі особистості. Кожна дитина, вона вже на сьогоднішній день має якісь свої вподобання. Хто в нас є неймовірні спортсмени, хтось співає, хтось програмує. Але ми це все зробили в рамках малої кількості дітей. А таких дітей багато. І держава насправді дуже багато чого зробила за 2 останніх роки. Вони великі молодці. Наразі нас очікують зміни, тому що держава закінчує розробляти єдину інформаційно-аналітичну систему діти, яка закриє процес усиновлення для кандидатів і зробить його більш прозорим і вирішить багато спірних питань. Це шлях нелегкий, але ми не можемо вішати всі функції тільки на державу. Ми, як громадські організації, як суспільство, повинні допомагати державі в цьому процесі, допомагати там, де державі потрібно, але там, де ми хочемо. Кожен з нас, кожен бізнес повинен приймати в цьому участь, тому що війна закінчиться, діти виростуть. І ми розуміємо, що ми наразі всіх дітей не усновимо, якісь діти підуть вже в суспільство. Але ми повинні зробити так, щоб нові діти не опинялися в інституціях.
Насправді, ваш благодійний фонд вже багато чого зробив для дітей. І що ви ще плануєте зробити? Через те, що ця вагома підтримка, я думаю, вона дуже важлива для кожної дитини. І от як ви збираєтесь далі ще діяти в цій ситуації? Наразі ми допомагаємо державі повернути дітей інституції в сім'ї. Це такий важкий процес. І, наприклад, в співробітниці з Дніпровської ОВА ми тільки за лютий повернули 10 дітей в сім'ї. У нас двоє усиновлених хлопчиків, двоє діток ми повернули до мами, яка відновилася в правах. Тому що діти в інституціях взагалі опиняються не тільки тому, що неблагополучні сім'ї, бувають абсолютно різні ситуації. І суспільство десь не підтримало, десь не допомогло. Може бути, мама хворіє, батьки опинилися в місцях позбавлених волі, ще трапилось, але важливо давати підтримку таким родинам. Тому соціальні послуги, які зараз просуває держава, ми також там приймаємо участь. І розвиток сімейних форм виховання, куди можуть піти діти, тому що, наприклад, є сімейні групи дуже великі, там 5, 6, 7 дітей. Усиновити 7 дітей – це такий серйозний крок. І, ну, ми поки таких випадків не знаємо, але вони також мають право на сім'ю. І держава пропонує для таких дітей дитячі будинки сімейного типу, де батьки-вихователі соціалізують дітей і підготовлюють для життя в суспільстві. І ми плануємо наразі допомагати державі повертати евакуйованих дітей за кордону в сім'ї. Ми підтримуємо, розробляємо програми психологічної підтримки і адаптації дітей в сім'ях після процесу усиновлення. Це прям дуже важливий процес. Ми кажемо про те, нагадуємо все абсолютно всім, що дітей до 3-5 років, звісно, усиновлюють одразу, але є, ну, насправді не всі усиновлювачі готові піти в декрет зі складними дітьми. Багато усиновлювачів, я певна, вони все ж таки шукають повноцінного члена зі своєї сім'ї. Тому діти 9, 10, 12 років. Звісно, якщо кажучи про нас, то в нас всі діти ідеальні, вони всі дуже красиві. Ми у всіх протягом цих 2 років виявили їх особисті вподобання. І тут, звісно, встановлювачам буде простіше. Але в цілому дати шанс таким дітям на сім'ю – це надасть дуже багато переваг сім'ї. Думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту благодійний фонд Руслана Шостака. Проєкт «Дитинство без війни». Підтримуйте дітей-сиріт, яким потрібна турботлива родина. Навозенко Катерина, керівниця благодійного проєкту «Вдома». Благодійний фонд Руслана Шостака. Фонд, ми як фонд, звісно, підтримуємо всіх починаннях державу. Звісно, ми працюємо тільки в співробітництві з державою. І тут треба закривати питання психологічної підтримки, треба закривати болюче питання профорієнтації і допомагати цим сім'ям виховувати повноцінне суспільство. Як змінилися діти за ці 2 роки, ті діти, яким ви допомогли, яких ви вивезли у безпечні місця, як змінився їхній психологічний стан? Ну, тут була проведена глобальна робота. Наша команда психологів, вони просто доклали титанічних зусиль. Ну, там, наприклад, багато дітей приїхали з анорезом. Тому що це страшно. Окрім проблем, що це діти з інституції, ще й війна, вона наклала дуже серйозний такий вклала вплив на дітей. І на сьогоднішній день майже всі діти посміхаються. Вони ведуть повноцінне життя. Дуже важливо, я вважаю, що ми зробили для дітей десь 15 років, особливо 16-17. Ми дали можливість дітям обрати своє майбутнє. І це типово для будь-якої сім'ї, але це не типово для інституції. І це найболючіше питання. Тому питання профорієнтації для дітей, особливо 15+, воно дуже гостро стоїть. І тут державі потрібна допомога. І ми готові тут включатися, і ми готові допомагати. У нас великий досвід в роботі з дітьми інституції. Так, є дуже складні випадки. Так, є дуже складна інвалідність. Але з всім цим потрібно працювати. І особливо важливо – це індивідуальний підход до кожної дитини, чому їм не дають в інституціях. Якщо нас зараз слухають ті слухачі чи слухачки, які хочуть всиновити дитину, особливо після цієї розмови, що ви їм порадите, з чого почати? Я
пораджу кожному з вас подумати про те, що кожна дитина, яка на сьогодні в інституціях, вона чекає, і, можливо, саме на вас. І допомогти якійсь одній дитині змінити життя – це дуже важливо, і це глобальна така місія нашого суспільства. Так, дякуємо вам за цю розмову. Це був епізод подкасту «Думка експерта», і сьогоднішньою нашою гостею була керівниця благодійного проєкту «Вдома», благодійний фонд Руслана Шостака Катерина Навозенко. Ви слухали «Громадське радіо», слухайте і думайте. «Думка експерта» на «Громадському радіо». Партнер проєкту «Благодійний фонд Руслана Шостака». Проєкт «Дитинство без війни». Підтримуйте дітей-сиріт, яким потрібна турботлива родина. Навозенко Катерина – керівниця благодійного проєкту «Вдома», благодійний фонд Руслана Шостака.